Міжнародний кримінальний суд у Гаазі оголосив про початок розслідування проти ізраїльських силовиків. Їх звинувачують у воєнних злочинах на території Палестинської автономії. Що мається на увазі і як відреагував Ізраїль, знає Антон Годліб. Схоже, сприятлива зовнішньополітична кон'юнктура для Ізраїлю закінчується. Перший сигнал надійшов з Гааги, де Міжнародний кримінальний суд ухвалив рішення про початок розслідування щодо дій ізраїльських силовиків у секторі Гази на Західному березі і в Східному Єрусалимі. Якщо коротко, то можна сказати наступне. Військові злочини були скоєні або відбуваються на Західному березі, включаючи Східний Єрусалим і в секторі Гази. Потенційні кримінальні справи, що випливають із ситуації, можуть мати судову перспективу. І немає підстав вважати, що розслідування не буде служити інтересам правосуддя. Серед іншого йдеться і про військову операцію «Непохитна скеля» у секторі Гази у 2014-му, за словами Бенсуда. Попереднє розслідування тривало 5 років і доказів зібрано достатньо. Юрисдикцію Міжнародного кримінального суду Ізраїль не визнає, а отже жодне з рішень цієї інстанції на території єврейської держави не діє, але може значно ускладнити життя високопоставленим чиновникам та військовим під час їх пересування світом. Адже за наявності ордера людину можна заарештувати на території будь-якої держави, яка визнає юрисдикцію цього суду. Прецедентів вистачає. У 2005-му лондонський суд видав ордер на арешт генерала Альмога, командувача військами у секторі Гази, під час його поїздки до Британії. Він просто не вийшов з літака і таким чином уникнув арешту. Колишній міністр закордонних справ Ціпі Лівні також скасувала свій візит до Лондона через побоювання арешту. Що найгірше, ордер може бути виписаний на будь-якого військового, включаючи рядових солдат і навіть тих, хто вже пішов у запас. В Ізраїлі заявляють, це дипломатичний терор. Це чорний день для правди і справедливості. Вони перетворили Міжнародний кримінальний суд у політичну зброю в боротьбі проти Ізраїлю. Хочуть представити факт, що євреї живуть на своїй батьківщині як військовий злочин. Це абсурд. Ми будемо боротися за наші права і історичну правду будь-якими можливими шляхами. Рішення суду жорстко розкритикували у Білому домі, а Ізраїль заявив, що не буде співпрацювати із Міжнародним кримінальним судом під час розслідування. В уряді вважають, це розслідування взагалі не має юридичної сили, адже його проводять за заявою палестинської автономії, яка не є суверенною державою, а отже, відповідно до статуту у Газі, не може подавати такі позови. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».